Одного разу – так називається новий роман Ірини Роздобудько, з яким авторка вирішила познайомити своїх шанувальників у Житомирі. Ця книжка написана для молоді, для студентів. Вона про як розпочати кар'єру, коли нема з чого її розпочинати. В основу роману покладено реальні факти з життя самої письменниці. Все, що в цій книзі написано, було правдою. Як я потрапила випадково в кіно, як потрапила випадково в дуже великий такий глянцевий журнал і різні пригоди про цирк, як я працювала в цирку. І все, що тут відбувалося, і так само зустріч з цікавими людьми. Неодмінним супутником Ірини Роздобудько є її чоловік Ігор Жук – бард та письменник. Ми настільки ж різні, наскільки і схожі, тому що є, ну, скажімо так, ми символ того, що схід і захід разом. Ірина народилася в Донецьку, я на Львівщині. Фаховий журналіст та популярна письменниця Ірина Роздобудько – ще й викладач у Київському національному університеті театру і кіно імені Карпенка-Карого. Як написати сценарій, щоб зацікавити продюсера, провідна роль сценариста та оператора у створенні кіно. Про це розповідала Ірен учасникам зустрічі у Житомирському коледжі культури та мистецтв. А щоб досягти успіху, варто надавати значення випадковостям. Кожна випадковість, вона не випадкова. Тільки треба дослухатися до дзвіночків долі, йти прямо на ці дзвіночки.